Слава Богу! Недавно ми, прошлої неділі, ми поїхали до Віті Снітка і провідати на нього, і бачили його состояння, і він розказує своє свідоцтво. Мені прийшов Псалом 90 на пам'ять, який, як Бог зберігає своїх дітей. Я хочу цей Псалом зараз прочитати. «Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні самогутнього мешкає, той скаже до Господа, охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на Нього, бо Він тебе вирве з тенет та холова, з моровиці згубної. Він пером своїм криє тебе, і під крильми Його заховаєшся ти, щит та лук Його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що день пролітає». Ані зарязу, що в темряви ходять, ані муровиці, що нищать опівдні. Паде тисячі збоку від тебе, і 10 000 праворуч від тебе, до тебе же не дійде. Тільки своїми очима подивишся, і заплату безбожним побачиш. Бо Господа охорону мою, Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться». Бо своїм ангелом він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об каміння ноги, свої ноги. На лева і на вужа ти наступиш, левучку і крокоділа ти будеш топтати. Що бажав він мені, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він кликатиме, то йому відповім, я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його, і довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Слава Богу! Я хочу, щоб ми сьогодні стали на коліна і помолилися Богу за те, що він нас зберіг, за те, що ми всі могли разом прийти на це місце і по-справді прославити його ім'я. Молимося. Великий та всемогутній Бог, я дякую тобі за те, що ти нам дав цю можливість прибути знову на цьому місці. Слава тобі за це, Творець. Я тебе прошу благословити зібрання надалі, Ісус. Благослови кожного, хто буде участвувати, Ісус. Благослови їх, Боже. Прибуй тут Духом Святим, Ісус, і наповняй серця, Ісус. Прошу тебе, благослови нас, Ісус. Я також молю тебе за тих людей, які не можуть тут бути, Ісус. Благословляй їх також, Ісус. І хай буде твоя рука над ними, Боже. Я дякую тобі за все і велике твоє благословення над нами. І хай ти буде за все вся хвала, подяка, повіки вічні. Амінь. Слава Богу, брати і сестри, ми всі в домі Божому. І зараз всі разом заспіваємо «Люблю Господь твій дім, бо там Христа любов». Oh.
Слава Богу. Знаєте, міняється на землі майже все. Міняється пори року, приходить тепло, і ми бачимо, і настало і в нашому краї тепло, і ряди трошки, звісно, наші поріділи в церкві, але ж ми повинні служити Господу. Ми повинні служити Господу, тому що Бог і наш добрий, милосердний до нас. І сьогодні, брати і сестри, я хотів би коротко просто поділитися, тому що це є дуже обширна і сильна, можливо, тема. Говорити об Ісусі Христі, о Його величі, о Його силі, о Його слові, яке неізмінне, яке є вірне і вічне. Говорити о тому, котрий сотворив Вселенну, небо і землю, і все, що наповняє їх. Ви знаєте, ми, земні люди, не способні передати того, але наскільки нам відкриває Дух Святий, Святе Писання, наскільки ми углубляємося, наскільки ми розсуждаємо над цим. Бог дає нам розуміння, Боже Слово, Бог дає нам розуміння самого себе, Ісуса Христа, Сина Божого. І сьогодні хотів би чотири місця із Слова Божого прочитати. Перше Євангелія Іоанна із 8 глави. Ми будемо читати з першого віршика і нижче. Ісус же пішов на гору Еліонську, і утром п'ять прийшов в храм, і весь народ йшов к нему, і он сіл і учив їх. Тут книжники і фарисеї привели к нему женщину, взятую при любодіянні, і поставив її посреди, сказали йому: «Учитель, эта женщина взята при любодіянні, а Моїсей в законі заповідав нам побивати таких камнями. Ти що скажеш?» Говорили же это, іскушая його, щоб найти что-нибудь к обвинению его. Но Иисус, наклонившись низко, писал перстом на земле, не обращая на них внимания. Когда же продолжали спрашивать его, он, восклонившись, сказал им: «Кто из вас без греха? Первый брось в нее камень». И опять, наклонившись низко, писал на земле. Они же, услышав то, и, будучи обличаемы совестью, стали уходить один за другим, начиная от старших до последних, и остался один Иисус и женщина, стоящая посреди. Иисус, восклонившись и не видя никого, кроме женщины, сказал ей: «Женщина, где твои обвинители? Никто не осудил тебя?» Она отвечала: «Никто, Господи». Иисус сказал ей: «И я не осуждаю тебя, иди впредь, не греши». Знаєте, це ми сиділи і розсуждали над цим місцем Писанням, і сьогодні що-то так воно поклалося мені на серце. Одні говорять, що Христос писав на піску гріхи тих людей, які привели цю жінку. Другі ще те, що то говорять. Ви знаєте, Писання нам не відкриває, що він там писав на піску. І навіть якщо б він писав, можливо, гріхи їхні, тих людей, які привели цю жінку, які застали її при любодіянні, і по закону Моїсеєві повинні були побити її камнями. Одні говорять, що Христос писав їхні гріхи, і вони подивилися, і були осуждаємі совістю, і почали виходити один за другим. Брати і сестри, я не стверджаю цього і не отвергаю, але ж хотів би з другої сторони подивитися. Ви знаєте, в присутності Божій не потрібно писати на листочку. І коли ми входимо в присутність Божу, Господь нам не буде писати: «Ти в тому, оце твої грішки», і ми опустили голову і йшли. Одна присутність Божа, вона вже заставляє нас розмишляти на тому, що ми є не такі. Знаєте, Ісая, Божий чоловік, пророк Господін, він, ви знаєте, коли війшов в славу Божу, коли слава Божа наповнила весь храм, то він подивився на себе і сказав: «О, Господи, я чоловік з нечистими устами». Ви знаєте, писати там що-то і облічати людей: «О, ти, тебе такий грішок, тебе такий, в тебе такий». Ні. Що-то він писав, не обращав на них внимання. Просто не обращав внимання. Він знав, що вони прийшли з умислом, просто з такою заковиркою, щоб вловити в чим-то Христа. Ви знаєте, він не обращає на них внимання, вони починають усилено говорити: «От ця жінка, ми взяли її, вона достойна, що ми її побили камнями». І Христос
Ви знаєте, власть маючи, його слово наскільки є сильне і власть імеючи, ви знаєте, це не просто людина. Він говорить, хто з вас без гріха? Перший кинь камінь. Він дає цей голос, голос Христа, його погляд. Просто його все говорило, то, що це є свята людина, в його присутності. Вони подивилися, ми ж грішні, ми ж теж грішні. І почали уходити один за другим. Христос говорить до жінки, де твої обвинителі? Нема нікого. І я не осуждаю тебе, але йди і впредь не гріши. Ви знаєте, ми часто, можливо, думаємо і якось що-то так кому-то вичитати, там, сказати, там, доказати, от, в гріхах облічити. Не потрібно цього робити, брати і сестри. Якщо ми будемо жити правильно перед Богом, то люди самі будуть облічаємі совістю, вони не будуть робити того чи іншого. Тому що ми знаємо, що багато слів вони часто пользу не приносять. Христа присутність, його власть, його святе життя, його слова. Вони просто осудили цих людей, і вони ушли. Ми читаємо одне місце, також Євангелія Луки, 18 розділ. Це говорить о тому, коли Іуда прийшов, щоб передати Господу нашого Ісуса Христа. І він, прийшовши, сказав, що я, кого я поцілую, той і є. І ми читаємо, що п'ятий, шостий віршик, йому відповіли Ісуса Назарея. Ісус говорить їм, «Ето я». Стоя же с ним и Иуда, предатель его. И когда сказал им, это я, они отступили назад и пали на землю. Знаете, один евангелист записал, евангелист Иоанн, о том, именно эту встречу и эти слова. Вы знаете, сила, помазання и власть Господа нашего. Написано Ісаї, да. Не було в ньому віда, величия, котрі приблікав би там, що-то таке подобне. Ви знаєте, коли приходив в Єлисей вибирати в царі помазати, то він подивився на рост, на силу. Говорить, о, оце видно буде помазання Господа. А Бог каже, я не так дивлюсь. Я не так дивлюсь. Ви знаєте, Господь наш Ісус, ми сьогодні багато прилагаємо, можливо, для нашої плоті, внимання і заботи. Ну і так і написано, що хто не гріє, не питає, той. Ви знаєте, ну Христос, іменно його глибина слов, його святість, його богобійне життя, ви знаєте, і ці слова, котрі сказали «Ето я», не треба було більше нічого говорити. Наскільки сила, наскільки, знаєте, власть Господа, що ці воїни прийшли з мічами, з коп'ями, з цими, можливо, огнями. І їх немало там прийшло. І прийшли взяти одного чоловіка, Ісуса Христа, без оружия, без нічого. Приходять, коли Іуда підвів їх. Кого шукаєте? Ісуса із Назарея. Каже, це я. Вони просто відступили і впали. Ви знаєте, сила Господа Бога нашого. Ви знаєте, наскільки власть в його словах, що вони не змогли стояти на ногах. І є такі місце писання, що Христос говорить, ти б, каже, не мав би надо мною ніякої власті, якщо б не дано було тобі то свише. Якщо б не дано було тобі то свише. Одне місце, яке повествує нам діяння апостолів, 19 розділ. Апостоли, ви знаєте, та же вони отримали силу від Господа, силу Святого Духа, і на них було велике помазання, та що навіть тінь проходящого Петра ісцеляла хромих і хворих. Але були якісь такі інтересні люди, 13 віршик пише,
Даже некоторые из скитающихся иудейских заклинателей стали употреблять над имеющими злых духов имя Господа Иисуса, говоря: «Заклинаем вас Иисусом, которого Павел проповедует». Это делали какие-то 7 сынов иудейского первосвященника Скевы. Но злой дух сказал в ответ: «Иисуса знаю, и Павел мне известный, а вы кто?» И бросился на них человек, в котором был злой дух, и одолев их, взял над ними такую силу, что они нагие и избитые выбежали из того дома. Это сделалось известно всем живущим в Ефесе. Вы знаете, борьба, духовна жизнь, независимо в якому ти костюмі, чи він 100 баксів, чи він 1000, в яких ти шузах, як ти виглядиш, ролі ніякої не грає. Який ти посаду, як ти там між людьми крутишся, то не грає нічого. Ви знаєте, ці люди, які 7 синів, можливо, мали якийсь авторитет, все. І говорять: ми підемо, попробуємо. Іменем Ісуса Христа будемо робити чудеса. Приходять і кажуть: іменем Ісуса Христа, котрого Павел проповідує. Ісуса знає, Павел мені звісний, а ви хто? І просто побив їх, роздів, і вони вибігли з великим стидом. І це стало звісно всім. Брати і сестри, сьогодні, в даний момент, багато так називаємо нового учення, ви знаєте, пішло о тому, що от ми можемо побіждати, наступати, топтати, побіждати. А в сущності сили ніякої нема. Просто одні слова. Враг слів не боїться. Ви знаєте, щоб для того, щоб наступати, противостаньте твердою вірою, щоб противостати, треба, щоб була віра, по-перше. Во-вторых, отношення з Богом. Це не просто, що то слова там. Ви знаєте, то повинно бути життя, соответственне життя. Господин, ви знаєте, хазяїн цього міра, він чувствує задалеко, хто в якому духі і хто як ходить перед Господом. І в останнє місце, яке я хотів би прочитати, ми будемо молитись. Марка, 5 глава. З першого віршика ми будемо читати. И пришли на другой берег моря, в страну Гадаринскую, и когда вышел он из лодки, тотчас встретил его вышедший из гробов человек, одержимый нечистым духом. Он имел жилище в гробах, и никто не мог его связать даже цепями, потому что многократно был он скован оковами и цепями, но разрывал цепи и разбивал оковы, и никто не в силах был укрутить его. Всегда ночью и днем в горах и гробах кричал он и бился о камни. Увидев же Иисуса издалека, прибежал и поклонился ему. И вскричал громким голосом, сказав: «Что тебе до меня, Иисус, Сын Бога Всевышнего? Заклинаю тебя Богом, не мучь меня». Ибо Иисус сказал ему: «Выйди, дух нечистый, из сего человека». И спросил его: «Как тебе имя?» Он отвечал и сказал: «Легион, имя мне, потому что нас много». И много просили его, чтобы не высылал их вон из страны той. Пасли же там при горе большое стадо свиней. И просили его все бесы, говоря: «Пошли нас в свиней, чтобы нам войти в них». И Иисус сейчас позволил им, и нечистые духи, выйдя, вошли в свиней, и устремились стадо с крутизны в море. Их было около 2000, и потонули в море. Пасущие же свиней побежали и рассказали в городе и деревнях. И жители вышли посмотреть, что случилось. Приходят к Иисусу и видят, что бесновавшийся, которым был легион, сидит и одет в здравом уме, и устрашились. Приходит Господь Иисус с учениками в страну Гадаринскую, и тільки вийшов із лодки. Тільки він вийшов із лодки, прибігає людина. Друзі, дорогі, страшна картина. Людина, в которой легіон. Ми знаємо з історії, що римська армія, яка мала легіон, це 6000 вояків. І коли Христос питає їх: «Як твоє ім'я?» Він каже: «Легіон, тому що нас багато, не один».
Ми читали в Дії Святих Апостолів сім братів прийшли там робити чудеса без сили Божої, своїми силами. Вони просто опозорились і вийшли і збиті, і все тому подобне. Ви знаєте, легіон. Іде Ісус Христос, і вони, ви знаєте, біжать, падають низько і кричать: «Що тобі? До нас Син Бога Всевишнього!» Це не тільки сила і помазання нашого Господа Ісуса Христа, і власть. Ви знаєте, велика власть була в Господа. І ми читаємо: Христос освободив цього чоловіка. І коли жителі вийшли, подивились, він в здравому умі, одітий, нормально говорить, устрашились. І казали: вийди, отойди від наших приділів. Відійди від наших приділів. Брати і сестри, щасливі ми із вами, що Господь і наш Бог, алілуя, слава Йому, що Він і наш Цар, і наш Спаситель. І Він має ту власть і сьогодні. І сьогодні Бог наш вчора, сьогодні і навіки той самий. Алілуя, слава Йому. Він, де Бог не змінився. І сьогодні Його слова, і сьогодні Його діяння, і сьогодні Його слово, воно має велику силу. І ви знаєте, як важливо получати слово від Господа. Слово від Господа. Тоді воно, ви знаєте, теж має якесь влияння, певне влияння на людей, певне влияння на ситуацію, тому що там є Бог. Ну, коли є людське, то є людське. І хотілося, брати і сестри, ми молились, сказати: Господи, даруй нам в житті нашому, Господи, бути завжди під Твоїм помазанням, під Твоєю силою, під Твоїм покровом, під Твоєю милостю. Господи, веди Ти нас. Іди впереді нас, тримай нас крепко, тому що, ви знаєте, наскільки приємно служити Господу, знаєте, що тільки в ньому є вся сила і власть. Одне місце на землі, брати і сестри, одне місце на землі – це є церков, Господь нашого Ісуса Христа, котрому дана ця власть. Дана ця власть. Просто ми порою не вміємо нею користуватися, чи, можливо, не так ходимо перед Богом, як потрібно, не знаю. Но ця власть і сила, Господь каже: я всі даю вам власть наступати. Коли він піднімався з цієї землі, каже: я даю вам власть наступати на всю силу вражію. І скільки сьогодні на землі, ми дивимося, скільки біди, скільки горя, скільки людей змучених, скільки людей стомлених. І куди вони підуть? Хто їм поможе? Сьогодні є це місце, це церква Господа на землі. І церква облічена свише силою. І має бути проявлені сили Божої, освобожені, ісцелені і все тому подобне. То дано для церкви. Будемо просити у Господа милості: Боже, сохрани нас в цьому мірі зла і беззаконня. Сохрани церкву Твою, Господи. Тому що ми дивимося, як сьогодні. Це ще одне місце на землі, де людина може віддихнути душою. Прийти просто віддихнути серцем перед Богом в домі молитви, почути слово від Господа, порадуватись, потішитись Словом Божим. Ви знаєте, і ми повинні молитися в цій молитві, скажімо: Господи, благослови і Твій народ, благослови Твою церкву, благослови братів-служителів, весь народ, щоб ми ревнували о тому, щоб Божа слава була на цьому місці, щоб ми відчували, Божа присутність була тут, щоб Дух Святий, Він робив свою працю, щоб люди, які змучені, стомлені душою, які просто вже стомилися в цьому світі, вони прийшли на це місце і відчули, що да, Бог є з вами. Що я чувствую для своєї душі спокій і радість, і якесь утішення приходить від Бога. Це все робить Господь. І нам потрібно шукати Його лиця. Шукати Його лиця і милості прийти: Господи, не остав нас, поможи нам. Я знаю, ви знаєте, і ми дивимося, що зараз, ну, в даний момент, як-то ми думаємо, де воно, раніше, кажуть, було там проявлялись Божа слава, Божі чудеса. І зараз Господь той же самий. І зараз Бог той же самий, і Слово Його не змінне. І Боже Слово, як Він тоді сказав, які підійшли до Нього, «Ето я». На ці слова «Ето я» просто відкинули цих людей, вони впали перед Господом. Господь сьогодні той самий. Сьогодні Він той самий. Слава Йому. Поклонимося перед Ним і прославимо Його ім'я. Амінь. Алілуя Тобі, Господь. Алілуя Тобі, добрий Боже, що Ти неізмінний.
що Ти, Господи, не міняєшся, і Твоє Слово, воно, Господи, має силу і сьогодні. Алілуя, алілуя, алілуя. Господи, Боже наш, поможи нам, Господи, чекати Твоєго лиця, служити Тобі, поклонятися Тобі, віддавати своє життя для Тебе, для слави ім'ї Твоєго, Господи, бути під покровом Твоєї крові, бути під покровом Твоєї сили, Боже. Тому що важно, Господь, тоді, коли Дух Святий, коли сила Твоя, Господь, перебуває в нас. Алілуя, алілуя. Враг інтримтичний, враг боїться того, коли, Господь, людина має помазання, має ту силу, має, Господь, від Тебе слово. Алілуя, алілуя, алілуя. Господи, благослови Твій народ, благослови Твою церкву, щоб на цьому місці, Господь, були проявлені слава Твоя і чудеса Твої, і сила Твоя. Боже, щоб кожен змучений душою, Господи, міг прийти на це місце і вклонитися низько, сказати з вами, Господь, алілуя. Як написано, всякий, який прийде і почує слово пророчества, чи буде облічаєм свої совісті, скаже, жив Господь, і з вами є Бог, алілуя, поклониться і віддай своє життя для тебе, Господи. Сохрани, Боже, сохрани во ім'я Ісуса Христа. Сохрани Твою церкву, тому що сили ада, вони так сьогодні, Господь Ісус, надавлюють, Боже. Ісус, і здіваються тут дерзновіння, здіваються та сила, Господи, Боже, віщо нам потрібно, як ніколи, шукати Твоє лице. Зближатись з Тобою, Господь. Мати це помазання від Тебе, Господь Ісус, алілуя. Алілуя, амінь. Арбі дештаун, арбі нечкі керевене елдес, алілуя. О, любіш, Господь, благослови Твій народ, я молю Тебе. Нехай на цьому місці всегда горить, Господь, огонь Духа Святого, Господь, на цьому місці, на цьому жертвеннику, алілуя. Щоб кожен, Господь Ісус, хто стомився, Боже, міг прийти і получити, Господь Ісус, спокій. Міг получити освобождення, прощення, Господь. Алілуя! Алілуя, бо це дано для церкви. Ти це дав, Господь. Ти сказав, я війду, але я даю вам силу. Алілуя! Рамине глаузу нам і хвала тобі, Господь. Благослови на ім'я Твоє святоє. Благословен ти, Господь. Благословен наш Господь і Бог наш, що сьогодні в цей вечір, Господи, могли поклонитись тобі, Боже, прославити Твоє ім'я святоє. Боже! Ми знаємо, що Ти не змінився, Господь, Ти той же сьогодні. Боже, слава Тобі, Господи. Коли ми прочитуємо на сторінках Священного Писання, Боже вічний, як Ти звершав, Боже, там не було що-то, Господи, таке шумне, велике, просто слово, маючи власть, ава очі, Господи. І, Боже, ми бачимо і читаємо, як Той біснуватий, Він просто впав і поклонився і сказав, що Тобі до нас, Ісус, Син Бога Всевишнього, Господи. Алілуя, Господь Ісус. І сьогодні, Господи, я молю і прошу Тебе, поможи для Твоєго народу, Господь, не втратити цю силу, не втратити цю сіль, Господь, бо це одне місце на землі, де кожен змучений душою може відпочити, може отримати освобождення і прощення, може отримати, Господь, обновлення, ава Отче. Це церков на землі, церков Господа нашого Ісуса Христа, облічена в силу, алілуя, амінь, крамінь, ала Удес, ава Отче. Благослови Твій народ, служителі, поможи нам боссувати це нелегке, опасне, лукаве время, Господь. Боже, ми бачимо, Господи, те время прийшло. Прийшлася повна свобода, і вона не приводить до добра, немає повиновення, немає послушання. Кожен робить, що хоче, Господи, приступає цю черту, яку Ти провів однажды, амінь, Алфара, Одесава, Отче. Переступають її. Боже вічний, і сьогодні, Господь, нарушають слово Твоє, і потім піднімають руки, моляться і просять, но немає, немає ні шума, ні дождя, нічого, Господь, чому? Тому що той чоловік Божий, який сказав, я зробив все по слову Твоєму, він підняв свої руки і сказав, Господи, я все зробив, як Ти сказав, і впав огонь з неба, амінь, Алфара, Одесава, Отче, керміне ламана штаудеса, амінь, Господь. І я вірю, Господи, коли ми будемо робити все соответственно Твоєго слову, то і наші слова будуть мати силу, і наші молитви будуть, Господь, Ісус, на наші молитви буде приходити відповідь, амінь, ава очі. Арфала міне гентурі віде чаудес, алілуя, тому що Ти не змінився, Боже наш, алілуя Тобі. Слава Тобі, наш Господь, що Ти є наш цар і наш спаситель. Поможи нам шукати Твоєго лиця, йти служити Тобі, йти за Тобою, поклонятися Тобі, віддавати всю славу і честь тільки Тобі, Господи Боже наш, бо в Тобі сила, бо Тобі власть, бо Тобі помазання, Господь, Тобі спасіння і прощення. Хвала Тобі, да буде наш добрий Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Второзаконие, 10 глава, 14 стишка. «Вот у Господа Бога твоего небо и небеса небес, земля и все, что на ней. Но только отцов твоих принял Господь, и возлюбил их, и избрал вас, семья их после них, из всех народов, как ныне видишь». Слава Господу! Избраний народ Господній, избрав нас Господь. І наскільки треба дякувати. Ми дуже в життю своєму багато просимо, дуже в кожній молитві що-то просимо у Господа, але не забуваємо дякувати Йому, що ми в числі Його народа, і що милость Господня є над нами. Читаю Слово Господнє. Луки, 8 глава, з 11 стіжка і нижче. «Вот що значить притча сія. Сім'я є Слово Божє, а упавшие при пути – это суть слушающих, к которым потом приходит дьявол и уносит слово из сердца их, чтобы они не уверовали и не спаслись. А упавшие на камень – это те, которые, когда услышат слово, с радостью принимают, но которые не имеют корня и временем веруют, а во время искушения отпадают. А упавшие в тернии – это те, которые слушают слово, но, отходя заботами, богатством и наслаждениями житейскими, подавляются и не приносят плода. А упавшие на добрую землю – это те, которые, услышав слово, хранят его в добром и чистом сердце и приносят плод в терпении. Сказав это, он возгласил: «Кто имеет уши слышать, да слышит». В Иоанна 10 глава с 27 стишка написано такие слова: «Овцы мои слушаются голоса моего, и я знаю их, и они идут за мною, и я даю им жизнь вечную, и не погибнут вовек, и никто не похитит их из руки моей». Сьогодні я хотів би, щоб ми звернули нашу увагу, порозсуждали. Голос Божий, чи я чую його, розлічаю його серед голосів чужих, і наскільки я послушний для цього голосу. Просто кожний подивиться в своє життя. Від цього завісить багато в житті. І прямо написано, Господь говорить, хто слухає голосу мого, для того даю життя вічне. Від цього завісить наша життя, де ми її проведемо. І я хотів би, щоб ми просто навести приміри, подивилися через приміри і Слова Божого, коли люди слухали, які наслідки послушання голосу Божому, і коли люди не слухали, які наслідки теж цього голосу. І знаєте, той голос говорить в житті нашій, він по-разному говорить, разнообразно говорить Господь через Слово Боже. Навіть якщо ми читаємо, все одно той голос звучить і говорить до нашого серця, якщо ми прислухаємось. Чи то через пророчество, як би то не було обстоятельства в житті, як би то не було, навіть ми слухали приміри, коли через невіруючих людей ми бачимо, Господь обращався, як той говорив. Тільки треба нам розлічати, почути той голос. І пам'ятаємо, хотів би звернути нашу увагу, Авраам, коли Господь ту історію сказав йому, принеси сина, історію за сина принеси мені в жертву, і спитує його Господь. Ми знаємо цю історію, я не буду на неї наголошувати нашу увагу, але в кінці, які слова сказав Господь? Каже, мною клянусь, говорить Господь, за то, що ти зробив сіє діло, то я благословляю, благословлю тебе, умножаю, умножу сім'я твою. В сім'ї твоєму благословляться всі народи за то, що ти послухався гласа моєго. За то, що ти послухався гласа моєго. Яке величайше благословення. Ілія проходить, по-разному говорить Господь, Ілія проходить біля Єлісея, той орає. Там не написано, чи він щось говорив йому, написано, що він кинув свого плаща на нього і пішов далі. Єлісей почув голос, що йому треба йти за Ілією. Заколов воли, на плугу і тому зжарив це м'ясо, поїли всі люди, які там були. І він став і пішов за Ілією. І ми знаємо наслідки цього послушання. Один із величайших пророків в Ізраїлі. Ось іде Савел в Дамаск, щоб гонити віруючих, в'язати їх, приводить в Єрусалім. І голос на путі його останавлює і говорить: «Савел, Савел, що ти гониш мене?» Два питання задає він тільки. «Хто ти, Господі? Я Ісус, которого ти гониш. Що повеліш мені робити?» І ми знаємо наслідки цього послушання. Величайший апостол, скільки він потрудився для язичників, скільки Господь через нього явив славу свою, і скільки свершилось труда через нього.
Давайте подивимось трошки з другої сторони, ось послушання людей голосу Божому, Давід, муж Божий. Коли він згрішив і зробив це велике зло перед Господом, приходить пророк, облічає його, строгий, говорить йому наказання, яке буде. І Давід, там написано коротко, согрішив я, говорить. Але як ми читаємо в псалмах, ми знаємо, як він каявся перед Господом. Каже, согрішив я перед Господом. І Нафан говорить до нього, і Господь зняв вину твою. Ти не умреш. Давайте глянемо на другого, нечистивий цар Ізраїль, який знав, чув Господа, знав Господа, він з ізраїльського народу. Не дуже нечистивий цар. Ну, знаєте, буває, людина грішить сама, ну, проти свого тіла, так нагрішить, а то ввів в гріх, настільки він ввів всього Ізраїля. Ціле государство ввів в гріх, ідолопоклонство, настільки він зробив багато велике зло, роздражав Господа, і Господь звертається через Ілію, говорить до нього, Ілія приходить і говорить йому такі слова. Так говорить Господь, вот я наведу на тебя беди. Не просто одну біду, а беди. Я, каже, так поступлю з тобою. Він такі строгі слова там говорить. Істреблю твій сей дом. Все істреблю, нічого не останеться імені твого. І так далі там. І дивіться, що робить цей нечистивий цар. Вислушав всі слова сії, Ахав разодрав одежди свої, і возложив на тіло своє вретіще, і постілся, і спав во вретіще, і ходив печально. Почув голос Божий, і послухався цього голосу, прийняв міри. І побачив Господь, і сказав Господь до Ілії, «Видиш, як смирився предо мною Ахав? За то, що он смирився предо мною, я не наведу бед в дні його житті, а в дні сина його наведу». Ось ходить Іона в Ніневії і проповідує, і що 40 днів, і Ніневія буде розрушена. Там не написано, це я собі так думаю. Я не думаю, що він їм проповідував і говорив, покайтеся і зробіть так, щоб вам остатися живі. Я думаю, що він цього їх не вчив. Він ждав їхньої смерті. Але ніневітяні повірили, послухались цього голосу. Це не ізраїльський народ був. Язичний народ. Господа вони не служили, але прийшов пророк якийсь, говорить, буде розрушений. І почули, повірили ніневітяні Богу. Цар стає свого царського престола, скидає свою царську одежу, надіває вретіще, сідає в попіл, провозглашає і здає приказ, ніхто не має права їсти, не великий, не малий, не діти, не старий, не скот, ніхто не їсть, води не п'є, взивайте до Господа, може бути Господь умилосердиться. І коли Господь подивився, увидел Бог діла їх, що вони обратились від злову путі своєго, і пожалів Бог о бедстві, о котором сказав, що наведет на них, і не навел. Послухались голоса Божого. Ось Раав блудниця, до неї не було ніякого слова, Господь не обращався, пророк не проходив, ніхто нічого не казав, не з ізраїльського народу, але коли соглядати прийшли до неї, вона прийшла до них, як сокрила їх, і говорить їм такі слова. Я знаю, що Господь отдав землю сію вам, ібо ми слышали, як Господь ісушив пред вами воду Чорного моря, як ви поступили з царями, ми слышали. І я знаю, почула вона голос, хоча до неї не було ніякого прямого голосу. І так укажіть мені милость, як я вам нині оказую, сохраніть життя мою і життя дома отця мого. Подивіться трошки далі народ Гаваона. Як вони, правда, з хитростю прийшли, заключили мир з Ізраїлем. Також не Божий народ. До них ніякого слова не було. Але коли Ісус Навин запитав їх, для чого ви так зробили, обманули нас, і ось яка їхня відповідь була. Дошло до свідчення рабов твоїх, що Господь Бог твой повелів Моїсею, рабу своєму, дать вам всю землю і погубіть всіх жителів цієї землі перед лицом вашим. Не до них було сказано це слово, але вони почули і прийняли міри, і осталися жити. Коли ми дивимось, хотів би на другі приклади подивитися, коли люди ігнорували голосом Господнім, і які наслідки були того. Читаємо Ісход, 5 глава, з першого стіжка. «Після сього Моїсей і Аарон прийшли к фараону і сказали, так, говорить Господь Бог Ізраїлів,
«Отпусти народ мой, чтобы он совершил мне праздник в пустыне». Но фараон сказал: «Кто такой Господь, чтобы я послушался голоса его и отпустил Израиля? Не знаю Господа, и Израиля не отпущу». Кто такой Господь? Не хотів прислухатися до голоса. Пройшло трошки часу, він познав, хто такий Господь. Послідстві його непослушання голосу Божому, розорений Єгипет, умерші первенці всього Єгипта, потоплено все те військо в морі, і він разом з ним. Непослушання приводить до чого голосу Божому. «І було слово Господня Кіоні: встань і йди, проповідуй в город Ніневію». І коли він почув цей голос, зробив наоборот. Зробив наоборот і втікає від лиця Господнього. І ми знаємо послідстві ось цього рішення, непослушання. Викинутий в море, чрево кита. Добре, що Господь оказав милость, дав йому, так сказати, другий шанс. У Господа нема лицеприяття. Подивіться, його Моїсей і Аарон. Господь до них, муж Божий, величайший, кротчайший чоловік. І за те, що вони, ось Господь сказав їм, коли народ хотів води, роптав, і каже: «Скажіть ось цій скалі, вона дасть воду». Моїсей ударив по ній. І Господь звертається до них і каже: «І сказав Господь Моїсею і Аарону: за те, що ви не повірили мені, щоб я бід святость мою пред очами синів Ізраїлих, не ведете ви народа сього в землю, яку я даю йому». Читаємо в Битіє з 3 глави. «І возвал Господь Бог к Адаму і сказав йому: где ти? Он сказав: голос твой я услышал в раю і убоялся, потому що я наг і скрився». Гріх розділяє чоловіка з Богом. І чоловік, який грішить, він починає удалятися від Господа і ховатись від Господа. І голос той звучить: «Адам, где ти?» І приговор Господній: за те, що ти ось не послухався мого голосу, послухався голоса жени, проклята земля за тебе. Послідстві непослушання Адама, проклята земля. Ось трошки син його, Каїн, Господь бачить його серце і звертається до Каїна, каже: «Каїн, гріх у двірі, но ти господствуй над ним». Не господствував Каїн. Остав на брата, вбив, знов голос до нього: «Каїн, де Авель, брат твій? Разві я сторож брату моєму? Прокляти перед лицом моїм, ізнаний ти будеш». І знав Господь його перед своїм лицем, щоб не був. Послідстві непослушання. Ось Гієзій вертається з мішками серебра, з перемінами одеж, приходить, сховав, не спів запити, і голос роздається Єлісея: «Откуда Гієзій? Нікуди не ходив». І сказав он йому: «Разве серце моє не сопутствовало тебе, когда обратился навстречу тебе чоловік тот з колесницы своєї? Пусть же проказа Неймана пристанет к тебе и потомству твоему навек». Последствия непослушания. И той голос звучить. Він постоянно звучить, і ми його чуємо. Він роздається. Іван каже: «Я чув голос позаті, коли був в духі, в день воскресний». А той голос постоянно, він звучить, говорить нам, наставляє, облічає, вразумляє нас. Говорить, як нам поступати в одному чи в другому випадку, він завжди звучить, той голос. Нам тільки треба прислухатись. І коли ми навіть сходимо з тієї дороги, де-то падаємо, де-то спотикаємося, той голос звучить, як подобно Адаму: «Адам, где ти? В якому ти положенні? Де ти, Адам? Де я знаходжусь? Чи я на своєму місці? Чи я на тому місці, де я маю бути? Чи там, де Господь хоче мене бачити? В моєму домі, в моїй сім'ї, як на своєму місці, як чоловік, як батько для дітей? Чи я на своєму місці між сусідами, на роботі, де б я не був? Чи я й на своєму місці?» Той голос звучить: «Де ти? Чи на своєму ти місці? Каїн, гріх у двері, но ти господствуй. Но ти господствуй над ним, бодрствуй». Прислухаємося до голосу Божого. Чи чую, як той голос звучить? А голос Господній так кличе до кожного із нас: «Откуда, Гієзій? Де ти був? Куди ти ходив?
куди ступала нога твоя, куди протягнулась рука твоя, той голос звучав до Гієзія, і сьогодні він звучить до нас. Не горіло лі серце твоє, не горить лі воно, голос той не говорить лі в серце твоєму. Не ходи туди, не роби того, не протягуй руку свою. Голос так, не горіло лі серце, чи повинуваюся цьому голосу, чи прислухаюся до цього голосу, щоб наслідувати благословіння, як наслідок послушання голосу Божого. Ісаїя, 50 глава, другим стіжком говорить так. «Почему, когда я приходил, никого не было, и когда я звал, никто не отвечал? Разве рука моя коротка стала для того, чтобы избавлять, или нет силы во мне, чтобы спасать?» Голос Господній звучить до нас, і наскільки ми приклоняємо ухо своє, щоб слухати. І каже Господь, коли був на землі, учив народ, і говорить, «И так наблюдайте, как вы слушаете, ибо кто имеет, тому воно дано будет, а кто не имеет, у того отнимется и то, что он думает иметь». Евреям 12 глава, 25 стишком записаны такие слова. «Смотрите, не отвратитесь и вы от говорящего. Если те, не послушав глаголящего на земле, не избегли наказания, то тем более не избежим мы, если отвратимся от глаголящего с небес». Матфея 13 глава 15 стишком говорить такі деякі причини, чого ми не чуємо, буває в житті свої слова, того голосу. «Ібо огрубело серце людей сих, і с ушами з трудом слышать, і глаза свої сомкнули, да не увидять глазами, і не услышать ушами, і не розуміють серцем, і да не обратяться, щоб я исцелил їх». Читаю последнє місце, Матфея 7 глава з 24 стишка і нижче. «Итак, всякого, кто слушает слова мои сии и исполняет их, уподоблю мужу благоразумному, который построил дом свой на камне. И пошел дождь, и разлились реки, и подули ветры, и устремились на дом тот, и он не упал, потому что основан был на камне. А всякий, кто слушает сии слова мои и не исполняет их, уподобится человеку безрассудному, который построил дом свой на песке, и пошел дождь, и разлились реки, и подули ветры, и налегли на дом тот, и он упал, и было падение его великое». Да допоможе нам Господь чуть цей голос Божий, различать цей голос от голосів чужих, і будь послушним цьому голосу. Господи, хай буде слава повіки. Амінь. Я запрошую нас всіх піднятися для загального співу. «Я хочу за тобою йти, мой Спаситель, куда б ти не вел». Я хочу за тобою идти, мой Спаситель, куда б ты ни вел. Помоги крест тяжелый нести, чтоб без робота с радостью шел. Помоги крест тяжелый нести, чтоб без робота с радостью шел. Когда я упаду на пути, Твердость веры во мне сохрани. Ты сохрани.
Зараз нам брат Сергій послужить співом. Слава Богу, любі друзі. Правильно звучить по-українськи, да? Так неожиданно появилась возможность послужить пением, и вдруг как-то вспомнилась мне знакомая нам песня о друге. Поэтому я решил вас и поприветствовать. Так, любі друзі. Знаете, слово «друг», оно несет в себе особенное значение, особое отношение, особые чувства. Оно несет в себе расположение, готовность поддержать, помочь. И знаете, так это наскоро я попытаюсь вспомнить некоторые стихи из Священного Писания, которые говорят о дружбе. Их очень много. Слово «друг», «дружба». Есть в Приштах такое слово, может, недословно, что бывает так, что друг лучше брата и в пору нужды протянет руку. Есть такое слово в Приштах тоже: кто хочет иметь много друзей, тот и сам должен быть, каким, догадаетесь, дружелюбным, правильно. Даже русская пословица есть такая: не имей 100 рублей, а имей 100 друзей. Вы знаете, как хорошо иметь друзей. Ответьте себе на вопрос, кто ваш лучший друг? И я сегодня говорю о земных друзьях. Возможно, это молодежь. Кто у вас лучший друг? Папа? У девочек, наверное, мама, да? Может, старшая сестренка? Может, где-то в школе кто-то есть друг, с кем можно поговорить по душам? Знаете, когда дружба, то там общение есть. И с другом всегда как-то просто разговаривать, не надо подбирать слова, фразы, а просто простое общение. К другу можно прийти в любое время, без предупреждения, к другим надо назначать время. Иисус Христос когда-то сказал своим ученикам: «Я не называю вас рабами, потому что раб не знает, что делает Господин его, но я назвал вас друзьями, потому что сказал вам все, что принял от Отца моего». И дальше в Священном Писании столько много есть такой связочки друг друга, друг другу. Помните, Христос сказал: «Да любите друг друга, как я возлюбил вас». Апостол Павел много говорит: «Служите друг другу любовью, служите друг другу каждый тем даром, который получил, носите бремена друг друга, заботьтесь друг о друге». Это священное слово, это священные отношения. Хорошо иметь друзей на земле. И знаете, я рад, что у меня есть много друзей, и советую всем: дружите. Дружите дома в семьях, будьте настоящими друзьями. Дружите с соседом, это тоже часто очень помогает. Столько много братьев, сестер церкви. Имейте дружбу, это очень замечательно, потому что Господь любит дружбу. И Он сам является нашим другом. И, конечно, надо сказать, самым лучшим другом. По правде говоря, даже самому закадычному другу иногда, ну, не все откроешь. Вот как-то где-то есть человеческое, чуть-чуть где-то недоверие бывает такое. Но Господь, Он настоящий друг. Он никогда не подведет, дорогие мои братья и сестры. Конечно, мы рады этому, правда? Что за друга мы имеем? Вы знаете эту песню. Желаете? Помогайте. Что за друга мы имеем? Нас он к жизни пробудил. В нем мы счастьем владеем. В нем источник вечных сил. Ах, как часто мы страдали, боль терпя напрасно там, где просить мы забывали, чтоб один помог он нам.
как часто мы страдали, боль терпя напрасно там, где просить мы забывали, чтоб один помог он нам. Искушенье ли нас тревожит, тяжки для кого? Каждый пусть из нас возложит скорбь свою всю на него. Он один среди вселенной может свет сквозь тьмы пролить. Христос один мгновенно может горе облегчить. Он один среди вселенной может свет среди тьмы пролить. Лишь Христос один мгновенно это горе облегчить. Изнываем мы под зноем этой жизни суетной, сердце лишь ему откроем, и он даст душе покой. Если нас, друзья, забыли, скажем Господу о том, и Христос проявит в силе, что Он верный друг во всем. Если нас, друзья, забыли, скажем Господу о том, и Христос проявит в силе, что Он верный друг во всем. Слава Иисусу! Робить. Чути мене? Да. Слава Богу. Діти, я прийшла до вас. Хочу звернутися до вас пару словами. Я вивчила коротенького вірша раді того, щоб поговорити з вами, щоб вийти сюди. А буду говорити я з вами про марихуану. Ви чули про неї і знаєте. Не смійтеся. Рік назад марихуана – це рослина, яку створив Бог. Вона багато конопля по-нашому, може, хто не знає. Вона багато послужила людям у житті. Колись на Україні і в Росії, я думаю, може, і по всій Європі. Її сіяли, з неї робили нитки, з неї робили одіяла, подушки, рушники, робили шнурки, щоб в'язати сіно, водити корів, коней. Вона багато послужила. Люди ж використали марихуану зовсім не для тих цілей. Марихуана – це є наркотик. Він рахувався легким наркотиком, з якого починали люди, які сьогодні мільйонами по всьому світі страдають у тюрмах. Марихуана зараз легалізована у нашому штаті. Що це дало для нас на сьогодні? Коли раніше вкрадки курили чи ту марихуану, вночі я виходила на двір і чула, сьогодні я зустрічаюся з нею скрізь, в магазині, на дорозі, на роботі, я зустрічаюся в парку. Ви живете в такий час, страшний час, і я не знаю, як вам сказати, просто коли я росла, була маленька, може менша, як ви, і я на вулиці теж почула слова, хтось сказав колись, не куріть,
І не пробуйте пити, бо якщо попробуєте раз, ви зможете завжди бути залежними від цього. Лікар, з яким я працювала, пояснив це так. Потім я знала, а в дитинстві я знала тільки таке. І з тих дітей, хто цього не попробував, вони остались і живуть до цих пір. З тих дітей, хто думав, що він сильний, що він може це перенести, вони стали незалежними. Лікар пояснив так, що, наприклад, наш організм складається, руки, ноги, так створив Бог. І Бог дав нам мозок. В мозку, коли ми їмо, відкладається певна кількість цукру, яка говорить, що ми вже ситі, ми не хочемо їсти. І коли вже його не вистачає, йдуть сигнали від мозку в шлунок, і ми тоді хочемо їсти. Коли людина пробує чи наркотики, чи нікотин, чи любий яд, він всасується моментально у кров і зразу відкладається в мозку. Рідко буває, що ті люди, які попробували раз курити, проходять. Другий раз хочеться, третій. І там же, як у комп'ютерному, зафіксована інформація, що вам потрібно наркотик чи алкоголь. Тому біжіть від цього. Але не хватає, що стільки ви там взяли, наприклад, одну таблетку вам хватає. На слідуючий раз вам треба більше і більше і більше і більше. Людина звільнитись від цього не може. Я вас, діти, прошу, сьогоднішня статистика говорить, що в школі 7% дітей 12 років курять марихуану. Ви знаходитесь в школі, ви знаходитесь ще з цього гріха. Ви бачите, вам можуть підсунути якусь трубку, потягнути під партою, вам можуть предложити це у туалеті, десь за вуглом. Не йдіть, не слухайте. Послухайте мене, старшої жінки, біжіть від цього. Це дуже страшне зло. Так само, як страшні ці телефони, які ви слухаєте, носите біля себе. По-перше, що вони дають, мають в собі радіацію, і ви їх носите біля вуха без кінця, воно виділяє цю радіацію у вас мозок, і ви получаєтесь потрошечки заражені цією радіацією. Комп'ютери сьогодні його рекламірують, сьогодні рекламірують татуїровки. Біжіть від цього, запитайте своїх батьків, знайдіть когось у церкві, кого можна спитати, кому ви можете довірити. Біжіть від цього, я вас прошу. А до тих, хто, може, мене слухає, де по комп'ютері, і хто попав вже в таку залежність, я прошу вас, ви самі не зірветеся з цього. Це як риба на гачку. Ви зірветеся тільки вже мертві. Я прошу вас, моліть Бога, майте велике бажання звільнитись від цього. Моліть Бога, де ви можете. Дома на ліжку, на коліна, в садку, на річці, в парку. Кричіть до Бога. Бог почує. Ви, може, не почуєте зразу, як це сталося, але Бог вас почує. До всіх остальних, в кого такі є діти, в кого є такі внуки, а вони можуть у нас бути в будь-якому випадку. В будь-якому ми живемо, наші діти не то, що йдуть по пустині. Наші діти живуть у зміїному кублі, де з кожної хвилини їх жалить гріх. Заградіть їх своїми молитвами. Будьте з ними, не пускайте їх самих нікуди. Я була недавно в парку. Я побачила, я знаю, що в нашому парку, там, де я живу, там є відеокамера. І коли хтось не так щось поступає, поліцай прийде, подивиться. Приїхало дві жінки молодих, привезли дівчинку таку років 14-15, і вони обучали її, ту дівчинку, що не потрібно. Серце болить, розривається, не можеш підійти і сказати, такий світ. Та от ми живемо, нам треба молитись, нам треба не переставати взивати до Бога. Наші діти живуть в страшний час і в страшних обставинах. До всіх матерів я хочу звернутися віршом, який написала Любов Сєніна, який відповідає моїм почуттям. І я думаю, якщо у когось є такі почуття, то ви можете зі мною сказати. Вірш називається «Дерзаю». Дерзаю просить устами и мысленно о том, что сегодня считаю немыслимым, о том, что невидимо сердцу и глазу,
о том, что не может принять мой разум. Дерзаю просить Отца Всемогущего, благого Создателя Вездесущего, и приношу на алтарь Господен родную и близкую душу сегодня. Мой Бог, посмотри, как она истерзана, какими путями идет она тесными, как дьявол ее измучил грехами, и как тверда она, словно камень. Дерзаю просить Тебя, Боже спасающий, о, будь милосерден к душе погибающей. Ты можешь этой душе открыться, Ты можешь дать ей желание молиться, Ты можешь из черного сделать белое. Я с этой душой ничего не сделаю. Пошли для души этой час благодатный, явись ей, Господь мой, Иисус распятый. Даруй слепому Твое прозрение, да примет эта душа спасение, мой чудный Господь. Умоляю об этом и буду ждать от Тебя ответа. Ты можешь все, я верю, я знаю. Дерзаю просить, дерзаю. Я прошу вибачення, що я не предупредила, що я буду говорити. Сестра Марія, ви можете тільки коротко. Я думаю, хористи, що ми для брата гостя дамо місце. Так що співати вже не будемо після вибратися. Дорогі брати та сестри, найперше хочу сказати до цього часу, до цього моменту часу допоміг вам і мені Господь. Я хочу коротенько розказати, як Бог мені допоміг, коли мені було смерть, дивилася мені в очі. Це було вже сьогодні рівно 20 років, коли моя п'ята дитина народилася. Я не можу це спокійно говорити. Знаєте, це було вже 20 років, але воно ще завжди в моїй пам'яті. Коли я стала вагітною п'ятою дитиною, знаєте, як на Україні вони говорять, а жіночко, що ви, це ж п'ята дитина. А я така була худа і дуже так ослабла. І я прийшла на прийом, а він каже, ви посиротите дітей, або ж ви ще молоді, вам тільки 28 років. А я нічого не говорила, тільки мовчала. І так воно тягнулося десь 3 місяці, вони все мені так говорили, бо в мене був дуже низький гемоглобін, і я не могла його підняти. І коли вже прийшов час, коли мала дитина наша п'ята народитися, і ви знаєте, я завжди нас так учили, мої батьки так мене вчили, і тьоть Паша колись говорила, і коли ви йдете на родичі, то завжди просіть, щоб Бог вам помагав. І я так завжди це робила. Я ходила в церкву, просила, щоб браття молилися, церква. І цей час так само я пішла, попросила, помолилися в Новолинську. Але ви знаєте, якесь в душі в мене таке було велике переживання. Я не знала, чого воно так. І коли вже мене чоловік Вася завіз в лікарню в Новолинську, я нікому нічого не казала, мені так було тяжко. Я так переживала, щось таке перечуття було незрозуміле для мене. І я прийшла, вони вже мене прийняли, і так, така була невеличка така в доктора. Вона каже, жіночко, у вас такі пані аналізи. І так ще мене трошки так, знаєте, принизила. І я так думаю, Господи, тільки ти можеш мені допомогти. Я вже, коли вже немалий, ну, син мій Міша, красення, 20 йому років народився. І ви знаєте, все було добре, я вже так обрадувалася, бо вони мене лякали, що у вас анемія, ви можете сознання потеряти, свідомість потеряти. Але я тільки на Бога надіялась, Господи, тільки ти мені поможи, ніхто мені не поможе. І коли вже він народився, воно все, каже, добре, хлопчик у вас народився, бо я навіть не знала, що буде. І каже, все добре, він здоровий. І вас все добре. І так 2 години я в роззалі пролежала, все добре. Я вже, можна так сказати, зраділа, і все, можна сказати, позаду. І коли 2 години пройшло, вони мене завезли в післяродову палату. І я туди прийшла, ну, привезли мене і кажуть, ну, вже тут показали ліжку, то вже було там 4 жінки лежали, я ще до них положили мене. Без дитини, дитину сам забирали.
Я так лягла, і все добре, і через декілька хвилин я відчула, що щось мені не те все, не все так треба. Мені так спати дуже хотілося, я кудись як так провалювалась, я бачу, щось не те мені. Я кажу до жінок, кажу, покличте когось, а вони там щось розсуждають, там про дітей говорять. А я так декілька хвилин проходить, 10 хвилин, я кажу, жіночки, прошу вас, підіть когось, покличте якусь акушерку чи лікаря. І одна жінка каже, добре, я піду покличу, а другі кажуть, та це вас, що ви не розумієте, п'ята дитина, там все нормально. Я кажу, ні, це не нормально, щось сам ти, ну, щось в моєму тілі не те, що треба. Я вже відчула дуже, відкрилась кровотеча велика. І коли вони покликали акушерку, акушерка дуже швидко прибігла і подивилась, каже, ой, це дуже вони так, знаєте, з таким дуже великим ускоренням стали всі бігати. Покликали других, лікаря покликали, вони мене назад завезли після передродову лікарню, передродову палату. Завезли туди, і там одна чує, каже, я не знаю, чи ми її спасемо, дуже сильна кровотеча. І каже, якщо, каже, є одного донора дві бутилки крові, то може спасемо, а може ні. Я ще забула сказати, коли вони мене завезли, ну, вернули туди, в родзал, то вони зразу мені кислород дали, щоб я дихала, бо, каже, думаю, вона може сознання потеряти. І питає, що у вас народилося, я все пам'ятала, так свідомість не тіряла, але дуже так... Знаєте, така смерть легка, ти просто спати хочеш і десь колись провадиш. Нічого тобі не болить, нічого. Я тільки так думала, Господі, так просто в душі, не говорила нічого, просто так в думці подумала, Боже, ти знаєш, мене народилась дитинка малесенька, п'ята, в мене четверо вдома. Я так, ви не знаєте, яке було це переживання. І вони так швидко всі бігають, а хірург вас вдома визвали. Він вже був в дорозі, каже, їдуть. Врач теж так швидко стало все бігом. А не йшли донора, кажуть, є дві бутилки одного донора. А потім друга каже, лікар, якщо в неї організм буде приймати, не буде звертатися кров, то буде все добре, може, спасем. А я, ви знаєте, тільки тоді не було часу не бігти, когось шукати, когось просити, ні сім'я ніхто не знав. Я одна тільки так в душі крепко молилася, Боже, поможи. І коли вони вже все це зробили, я свідомість не тіряла, кислород вони мені дали, щоб я могла дихати. А тоді вже вони кажуть, до хірурга він вже приїхав, вони кажуть, вже ми все зробили. Це була їхня вина, вони знали, що це по їхній вині це так сталося. Але слава Богу, що Бог не запізнився і тоді, і слава Богу. Я дуже вдячна Богу і подякуйте разом зі мною Господу. Ще Бог мені дав потім ще 5 діток народити, все добре, всі здорові. Слава Богу. Мир вам, брати і сестри. Мир вам, мир домам вашим і мир усьому вашому. Мені приємно, що сьогодні я маю можливість бути серед вас. І я дивлюсь на всіх вас, і так мені на серці любо і приємно, як будто би я в себе в церкві. Ви геть похожі на наш народ, який там, на Україні, в місті Рівному, де ми живемо, де ми Богові служимо. І я хочу сказати словами Іоанна, я брат ваш, соучасник в скорбі, в терпінні, в царстві Господа нашого Ісуса Христа. І у всьому тому, що нам треба перенести, йдучи до тої прекрасної країни. Поможи нам у тому, Господь. Я дякую, що я маю можливість ділитися Божим Словом. І є у мене час. Звичайно, він у мене тільки тому, що брат Федір уступив свій час, бо було назначено більш проповідників, але вже мене уважили як гостя. Часом так трапляється, той, хто говорить останній, йому не вистачає часу. І було так в одному собранні, один гость відвідав собрання, йому кажуть, брат, будеш 20 хвилин проповідати. От, думаю, добре. Але собрання йшло, той трошки затягнув, той більше сказав, той ще щось сказав. І служитель вже каже до гостя, брат, 10 хвилин тебе остається. А потім знову до кінця, поки дійшло, кажеш, тільки привітальне слово скажеш. Але той брат такий був, знаєте, ну, розумний брат, і він швидко міг сообразити, каже, ні, я буду проповідувати. Той дивується, що ж ти скажеш, одна хвилина залишилась. А він встав і каже, я сьогодні буду говорити саму коротку проповідь за все своє життя, і проповідь буде на тему, яка користь від мертвої релігії. Каже, ніякої, амінь, і сів. То була коротка проповідь. Але ви знаєте, інколи ми собі можемо уявляти, що ми не належимо до тих людей, в яких мертва релігія.
А ми вважаємо, що ми є люди віруючі, що ми маємо віру ту, яка одного разу була передана святим, за яку потрібно, каже апостол Іуда, подв'язатися. Ну, він писав таке післання і говорив, ми її отримали від наших батьків, і навіть не тільки батьків, а і дідів. І можемо разом з апостолом Павлом сказати, як казав він колись до Тимофія, що мені приходить, я привожу на пам'ять твою нелицемірну віру, не просто релігію, а нелицемірну віру, яка була в твоєї бабусі, потім в твоєї матері, і вона і в тобі. І я дякую, що ця нелицемірна віра сьогодні живе в наших серцях. Бог їй дав право туди вселитися, Христу, вірою в наші серця, і укорінитися, щоб ми були укорінілі в Божій любові і могли осягнути із всіма святими і широту, і висоту, і глибину, і зрозуміти Божу любов, яка перевищує людський розум, щоб сповнитись усею повнотою Божою. Слава Богові за те. Але питання в нас залишається, чи є в моєму серці жива віра? Чи, може, вона тільки була у моєї бабусі і у моєї мами? А я вже так традиційно, по інерції, хожу в церкву, щоб не огорчати свою бабусю, свою маму чи свого тата. А в мене зовсім інші думки і інші напрямки. Ми можемо перевірити себе сьогодні на основі Божого Слова. Ми можемо перевірити себе у молитві, коли будемо молитися. Ми можемо перевірити себе в наших відносинах і стосунках із нашим Богом. Чи Він признає, що в нас у серці є жива віра, чи, може, в нас вже просто мертва релігія. Неприємно і боляче слухати, а ще більше визнавати, що, маючи в серці віру, свого часу пройшло, можливо, якийсь певний відрізок життя, і вже від віри не залишилося нічого, залишилась тільки мертва релігія. І шкода, і дуже боляче, що сьогодні можна побачити і в Америці, і на Україні, і на інших континентах людей, які свого часу мали живу віру. Якось був в Італії, був в Римі, там в інших ще містах, і там наші заробітчани збираються в одній італійській церкві. І я побачив таку картину, а потім розпитав. Ця церква була свого часу гонима, була благословенна Богом церква. А зараз пастир сказав проповідь, хвилин 40, і вийшли чоловіки і жінки до порогу церкви і перекурюють. Я так дивлюсь і дивуюсь. Аж віра була колись жива, гнали, життя віддавали їхні батьки, їхні діди. А у їх уже залишилась мертва релігія. Боже, допоможи нам, щоб ми пройшли все наше життя живою вірою в серці, яка один раз була передана святим, яка була в наших батьках, в наших дідах, щоб вона була і в нас, в нашому серці, і не тільки в нас, в наших дітях, в наших внуках, в наших правнуках, і настільки, скільки продовжиться на землі життя, щоб ця віра, вона була в людських серцях. Чи признає нас Бог, коли ми будемо молитися? Якось два молодих чоловіка захотіли отримати Боже визнання. І щоб його отримати, в їх не було ні сусідів, не було ні друзів. Вони були перші діти на землі. Сьогодні за них нагадувалось Каїн і Авель. І вони принесли Богу дари. І так трапилось, що один дар Бог прийняв, а іншого не прийняв. Можна сказати, в одного була жива віра, а в іншого, може, просто мертва релігія. Якби подивитися так збоку, то здається, чим винний був той Каїн, що він був землеробом. А Авель був пастух. Хтось каже, він богослови, кажуть, що він пророчу жертву приніс, ягня. От
первородних стад своїх. І це говорило на те, що свого часу прийде Божий Син і стане ангелом. Можливо, можливо, але я дивлюсь так по-простому, по-нашому. Два чоловіка принесли, жертвенник якийсь там устроїли і поклали. Я думаю, що і Каїн вибирав самі кращі плоди, які в його родили. Я думаю, що його руки благословив Бог при тій праці, його було що принести. І вони принесли, але Бог одну жертву прийняв, а іншу не прийняв. І чого? Ми, люди, дивимося спочатку на дар, а потім дивимося, хто його приніс. А Бог дивиться інакше. Бог дивиться спочатку на того, хто приніс, а потім дивиться на дар. І він взяв і заглянув в серце Каїна, і побачив там непорядок. І тому дара його не прийняв. Не стільки для нього було важливе те, що приніс Каїн, як було важливо, з яким серцем він прийшов, що там всередині в нього робиться. А він міг туди заглянути. Може, не бачили про те не брат Авель, не батьки Адам із Євою, но бачив те Бог і не прийняв. І в Новому заповіті вже написано, чого не прийняв, бо діла його були злі. І Бог те бачив. А за Авеля написано, що він вірою приніс жертву кращу, ніж Каїн. І Бог її прийняв. І ось тут шукали люди Божого визнання. І одного Бог визнав, а іншого ні. Коли Христос приводив притчу про 10 дівчат, теж щось напополам поділив. 5 із них було мудрих, а 5 було немудрих. І нам, звичайно, хочеться бути хоч п'ятою, але мудрою. А якщо двох, то хочеться бути на стороні Авеля, щоб Бог подивився на нас і на наш дар і прийняв його. Чи може хтось по-іншому розмірковує? Ну, звичайно, хочеться не надаремно топтати пори Божого двору. Я відкрив Післання апостола Петра, і ми прочитаємо один текст. Він такий простий текст. Молоді люди, він дуже, дуже легко вчиться на пам'ять. І колись я в битність своєї юності оці послання учив на пам'ять. І вони так легко давалися, коли я був молодим. Вчіть, і воно для вас пригодиться в житті. І дивіться, таке просте, но таке важливе. І апостол Петро в другому посланні, у першому розділі, тут такі пише слова в російському перекладі. Симон Пьотер, рабі апостола Ісуса Христа, прийнявши з нами равно драгоценную віру по правді Бога нашого і Спасителя Ісуса Христа, благодать і мир вам да умножиться у познанні Бога і Христа Ісуса, Господа нашого, как от божественной силы Его даровано нам все потребное для жизни и благочестия через познание, призвавши нас славою и благостью, которыми дарованы нам великие и драгоценные обетования, дабы вы через них соделались причастниками божеского естества, удалившись от господствующего в мире растления похотью. И вот дальше каже, то вы, прилагая к сему все старання покажіть в вірі вашій. І ось тепер нам треба показати в нашій вірі, в релігії мертвій, цього не покажеш, а у вірі ми мусимо це показати. І він перечисляє, що ми маємо показати. Це таке просте і так легко учиться на пам'яті. Мабуть, мало хто тут не знає ось цього текста на пам'ять. Але апостол Петро, розуміючи важливість оцього слова, каже: я знаю, мені Бог про те відкрив. Я скоро ось цю мою храмину залишу. Я піду до Господа, але це, що я вам зараз написав, я хочу, щоб ви приводили на пам'ять навіть і тоді, коли мене не буде. Бо це так важливо і так необхідно. Так просто і так доступно написано. Так легко вчиться і легко читається. Але чи легко виконується? І ось він каже: ви, улюблені, прикладаючи все старання, покажіть у вашій вірі. І перше слово таке – добродетель. А що таке добродетель? Дехто каже, це добрі діла. Можливо, можна назвати добродетель добрими ділами, але не в цьому тексті. В
цьому тексті добродетель – це висока нравственна чистота. І коли людина приймає оту дорогоцінну віру, та дорогоцінна віра приносить для людини ось цю високу нравственну чистоту. Це чистота розуму, мишлення нашого, це чистота наших поглядів, це чистота всього нашого єства, нашого одягу, нашої поведінки, наших почуттів, наших слів, у всьому і скрізь висока нравственна чистота. І ми її у вірі повинні показати, якщо в нас є віра жива, яка один раз була передана святим. І він далі каже, в добродетелі розсудительність. Часом хтось толкує це місце і каже, коли будеш робити добрі діла, то добре думай, робить чи не робить. Ні, інколи дехто так думає, що ніколи нікому нічого не дасть і не зробить. Бо каже, той недостойний, а той ленивий, а той п'яниця, а той циган, а той ще якийсь. І так нарозсуждається, що ніякого доброго діла не робить. А слово каже, робіть добро всім, ну а більше всього тим, які по вірі свої. І ось у цій добродетелі, в високій нравственній чистоті, не в тому, щоб робити добро, розсуждайте, а в добродетелі розсудительність. Тут потрібно розсуждати немало, щоб не огорчить Господа, щоб не втратити чистоти, щоб не зробити Богові неприємного. Ми повинні думати, що нам можна, що не можна, що Богу приємно, що неприємно, що Його радує, що Його огорчає. І ми в цій добродетелі повинні добре про це думати. І коли ми надумали, далі каже, в розсудительності воздержання. Тут потрібно вже стриматись. Бо я подумав, що це не можна, я стримуюсь, воздержання не роблю, бо Господа мого огорчу, бо втрачу чистоту, бо не зможу показати у вірі однажды преданий святим отих качеств, до яких закликає апостол Петро. І я не зможу піднятися на цю драбину восхождення в присутність Божої слави. І якщо я вже розсудив і стримався, і не хватає ось цього стримання, бо ми ж люди такі, що дуже часто не можемо стриматися. Нам хочеться віддячити, як хтось нам щось не так скаже. Нам хочеться доказати свою правоту. А тут треба далі терпіння, каже. В воздержанні покажіть терпіння. А що таке терпіння? Терпінням, каже, вашим спасайте душі ваші. Ви чули про терпіння Іова? Бачили кінець онного від Господа? Довго терпіть і ви до приходу Господнього, бо його приход наближається. Я якось був молодий, от як тут хлопчики оці сидять. І в одного такого знайомого для мене чоловіка, він старший за мене, ну, на років, може, 15. Кажу, брат, скажіть мені, я от не можу зрозуміти, що таке терпіння, що таке довготерпіння, яка між ними різниця. І він так зробив, ну, таку стойку благородну і так возвишено мені молодому об'ясняє. Каже, знаєш, якщо тобі плюнуть в лице, і ти витерся і мовчиш, це терпіння. Якщо тобі другий раз плюнули в лице, ти витерся і мовчиш, це терпіння. Але коли тобі третій раз плюнули в лице, ти витерся і мовчиш, це довготерпіння. Ну, я запомнив, не знаю, наскільки він правильно мені тоді об'яснив і наскільки я його сприйняв, але я думаю, що ми знаємо, що таке терпіння, а що таке довготерпіння. І блаженні ми, коли ми можемо в нашій вірі показати і терпіння, і довготерпіння. Але на цьому не закінчується. Вроді би все нормально. Висока нравственна чистота є, розсудливість є, стриманість є, терпіння є, довготерпіння є. Можна заспокоїтись? Ні. Далі покажіть благочестя. А що таке благочестя? Чисте і непорочне благочестя перед Богом і Отцем є те, щоб ми звертали увагу на сиріт і вдов і себе берегли від скверн цього світу. Оце справжнє благочестя.
Бо є люди, які мають тільки вигляд благочестя. Апостол Павло каже, таких віддаляйся, які мають тільки вигляд благочестя. Треба, щоб було те благочестя, яке має обітницю цього життя і майбутнього. Хай благословить нас у тому Бог. І це все ще не все. У благочесті братолюбіє. Братолюбіє. А що таке братолюбіє? Може обняти брата чи сестра, сестру, постукати по плечку, I love you, я тебе люблю. Ні, не про це. Це таке братолюбіє. Іосиф нам показує, син Іакова. Його вбити хотіли, його брата, брати предали і продали в раби. І при всіх своїх можливостях помститися, він каже, я Бога боюсь, я брат ваш. Оце справжнє братолюбіє, яке ми повинні показати у нашій вірі. А далі останнє – любов. Любов. А яку любов? Якось Авісалом захотів бути царем при живому батьку. Хотів випередити обставини, і рано вставав, його сон не брав. Виходив у передмістя, і хто йшов на суд, казав, там нема кому рішити твого діла. І коли взнавав, яке діло, хороше, каже, в тебе діло, я б його рішив в твою пользу, а там нема кому. І коли царському сину хотів поклонитися той чоловік, він піднімав, його обнімав, цілував. Може, це любов? Ні, це лицемірна любов. Не про таку любов закликає нас апостол Петро. Він закликає нас до такої любові, яка є совокупність досконалості, яка є виконання закона. І на кінець Бог є любов. І той, хто перебуває в любові, перебуває в Бозі, і Бог перебуває в ньому. Алілуя! Здається просте, але й не дуже. І тому апостол Петро, розуміючи це, каже, браття, тому ми більше і більше будемо старатися робити тверде наше покликання, наше вибрання. Ми будемо старатися прикладати всі зусилля. І якщо ви це маєте, і коли ви в цьому утверджені, то ви не останетесь без успіха і плода. В пізнанні Господа нашого Ісуса Христа так відкриється вам свободний вход у вічне царство. Дивіться, які важливі слова. І він тому й казав, я хочу, щоб ви це приводили на пам'ять. І ми сьогодні це приводимо на пам'ять. Ми розсуждаємо про те, про що апостол Петро писав. Але він казав, покажіть. А кому показати? Як показати? Бо Слово Боже нас учить до скромності. Якщо навіть добру справу робить, то каже Христос, якщо твоя права рука робить, то нехай ліва не знає, чи там наоборот. До скромності робіть тайно, той, який бачить тайне, вознасть вам явно. Не трубіть перед собою. Ну а як же ж нашій вірі показати все це, про що апостол Петро наказав? І я думав над цим, і мені прийшла така думка. Кому показати і як показати? Покажи сам собі. Покажи в твоїй вірі, що у тебе воно є. І коли це ти покажеш собі, це побачить Бог, це побачать люди. Поможи нам, Господи. І так каже, в ком нема цього, той сліпий, той закрив очі, забув про очищення своїх тих ранішніх гріхів. А в ком це є? І примножується, той не останеться без плода і успіху. Для такого відкриються брами у вічне царство. Якось брати були на Прибалтиці, їм потрібно було на паромі перепливати там в якесь определенне місце. Каже, коли ми прийшли на той причал, то ми, говорить, злякалися. Там було стільки людей, що треба три таких парома. І вони так плотно стояли один до одного, що ми вже стали переживати, як ми попливемо. І коли залишалося 5 хвилин до відправки парома, вдруг з парома роздався голос в рупор. «Пропустіть людей з білетами!» І каже, як по команді люди розступилися, і ми вільно зайшли і попливли. А на березі так багато осталось людей, а вони теж хотіли
пливти. Так відкриється вам свободний вхід у вічне царство, коли буде ось цей квиток в нашій вірі, коли ми зможемо показати те, про що написав апостол Петро. Так відкриються нам брами Господні, і ми зможемо вільно війти, а інакше. Правда, таке просте. Але на якій щабині ми стоїмо? До чого ми досягли у нашому життю? Що ми можемо показати у нашій вірі? Сьогодні нехай це залишиться для нас запитанням. І хай поможе нам Бог. Це таке важливе, надзвичайно важливе, щоб нам у вірі нашій це показати, цього досягати, в цьому перебувати, це щоб зростало. В нас буде надія і впевненість, що ми будемо із Господом. І, можливо, ми тут на землі більш ніколи не зустрінемось. Я 22 роки, як був в Америці. Оце через 22 роки сюди приїхав, в Америку, а у вас не був ніколи, оце перший раз. І, може, більш ніколи і не буде дано бути, невідомо, як там повернеться на Україні обстановка, що там буде, чим там закінчиться. Але я знаю, що ті, які виконують Божу волю, які дотримуються Божого Слова, які восходять в присутність Божу чи по цій драбині, ми з вами обов'язково зустрінемося в святому небі. Поможи нам, Господь. В нас є що досягати, є що залишити, можливо, є що придбати для того, щоб досягти цього, що нам говорить Боже Слово. Нехай Господь благословить всіх нас. Ми зараз вже йдемо до молитви. Ми подякуємо Господу за добрий час, за даровану милість і попросимо, щоб Він надалі благословив нас, зберіг, щоб нам бути із Ним у центрі Його волі. Амінь. Алілуя. Боже, ми перед Твоїм лицем, ми біля Твоїх ніг. Ми до Тебе звертаємося. Ми перед Тобою відкриваємо наші бажання. Алілуя! Ти достойний слави, Ти достойний честі. Ти достойний поклоніння, фармаларія крамеле, рефати месен, магішен, майне, герементер, васен, малагрідес. Штамане грамене, рефат, прагасмеле, герементері, мін, майне, готфайне, гулофраст. Штамане готефатер, монес, есмане, гітпрайзен, цепевен, чуту, вайде, крист, вентефрайне, лафрауз. Штамане грамбел, фатер, лупрісен, елегранде, олуфреде, лобере, мін, трабес. Благословенно ім'я Твоє, Господь, благословенно ім'я Твоєї слави. Ми на Тебе уповаємо і дякуємо Тобі сердечно, що Ти дозволив нам бути разом перед Твоїм лицем, біля Твоїх ніг. Ми можемо розділяти цю спільність, ми можемо до Тебе звертатися, ми можемо, Господь, відкривати свої бажання перед Тобою. І я дякую Тобі, Господь, за братів і сестер, з якими ми можемо разом розділяти цю спільність біля ніг Твоїх, Господь. Що ми можемо возвишати голос свій у нашій молитві, благати, дякувати. Алілуя, слава Тобі! Ти достойний слави, Ти достойний честі, Ти достойний поклоніння. Фармаларія кремелі гербентауле фермесендер водер вінтейч. Енгранде суспінакдете олбиріас ісмане гентракт. Благословенний Ти, Господь, благословенно Твоє ім'я, ім'я Твоєї слави, алілуя. І ми дякуємо Тобі сердечно, Господь, ми Тобі поклоняємося, ми в Тобі нуждаємося, ми благаємо, щоб Ти благословив Твоїм благословінням, Господь, щоб милість Твоя, вона була з Твоїм народом. Фармаларія кемелі гербентаусіс майне гемеріс, ішпене грандесус пантахтен гравіш, ішміне реглейш, ішміне лупранес, Альбірватесіс муне міндевіч і курмайч. Алілуя! Алілуя! Мармесен мугінен менчу лувайдеріс сен майне гронде фільмірі гітафлен тауле фермелаусіс муне.
Благословенний Ти, Господь, благословенно ім'я Твоєї слави, алілуя, і ми дякуємо Тобі, ми поклоняємося Тобі, Господь, ми сердечно Тобі дякуємо, і нам приємно мати цю спільність перед Твоїм лицем, алілуя. Дорогий наш Господь, ми поклоняємося Твому імені і дякуємо Тобі за обновлене милосердя, яке обновилось в ранок цього дня, і до цього часу Ти нам допоміг, Ти заботився, Ти посилав все необхідне у нашому життю і дав такий прекрасний час, де ми можемо схилитися перед Тобою своїми серцями, своїми душами, можемо подякувати, можемо знаходити у світлі Твого слова, слава, подяка, честь Твому святому імені, алілуя. Господи, ми згадуємо те, як брати наші, батьки наші, наші мами, які були перед нами, вони у вірі показували вірність, навіть і тоді, при загрозі життю, навіть і тоді, коли їм об'являли розстріл, а потім заміняли 25 роками тюремного заключення, ссылками, лагерями, знущаннями, питками, голодом, холодом, но вони залишилися вірними, і цю віру вони передали для нас, Господь. А що ми сьогодні можемо показати у нашій вірі? Можливо, наші досягнення, можливі наші гарні молитовні будинки, можливо, наші автомобілі чи хати, Господи. Але Ти хочеш, щоб ми щось інше показали, показали те, що Тобі до вподоби, показали те, щоб побачили оточуючі люди, що є народ особливий, народ Божий, народ святий, народ взятий в уділ, народ, який тут посольство несе, але якого родина небеса. Ава Отче, Армайзен Ефен, благослови, Господь, насліддя слави Твоєї, благослови, Господь, братів, мужей, священників, сімей, даруй, Господи, Твою милість, щоб в наших домах, на наших жертвенниках горів вогонь і не вгасав. Ава Отче, благослови, Господь, молодь, дай перемогу, дай чистоту в служінні, в життю. Благослови, Господь, і старців, і стариць. Благослови, Господу, всіх без винятку. Ми нуждаємося в Тобі, і ми бажаємо, Господь, щоб Ти провів, довів і дарував милість увінчатися із всіма святими і спасенними. Я дякую Тобі, Господь, що й мені Ти дозволив бути тут. Мій дух, моє серце, відчуваючи це, мої рідні брати і сестри, з якими Ти зріднив, і мені так приємно розділяти цю спільність, до Тебе молитися, возвишати свій голос, слухати ці прекрасні співи, молитися до Тебе. Слава Тобі! Поможи, Господь, пройти, дойти, якщо ми не зустрінемося тут на землі. Даруй, Господь, ці милі лиця побачити у святому небі. Благослови, укріпи на перемогу при всякій боротьбі, на вірність Тобі, Господь, щоб бути з Тобою навіки і назавжди. Ти колись говорив, Господь, через апостола Павла, щоб чути, що стоять в істині, що подвізаються за віру. Мені приємно було чути навіть раніше, чим я сюди попав, що тут твій народ богобійний, який старається волю твою виконувати. Я прошу ще більше благослови їх в цей такий останній тяжкий час, Господь, коли стільки спокус різних, коли стільки різних ворожих приманок. Дай, щоб і надалі ці люди були твоїм письмом. Благослови братів, священників, нехай на їхніх головах буде завжди свіжа олива, щоб вони, Господь, звіщали волю твою і передавали те, що в тебе на серці. Ава Отче, щоб славилось ім'я твоє, щоб Дух Святий діяв, щоб голос Святого Духа було чути в собраннях цих, щоб ти давав твої об'явлення, Господь, і народ благовійний служив тобі і йшов до славної зустрічі. Благослови цю країну, продовж тут мир і благополуччя, і нехай славиться твоє ім'я, що не так було прости, і будь прославлений, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Отче. Sure.
прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава по віки. Амінь. Слава Богу, брати і сестри! Ми вже з вами будемо розходитись. Але ще буде в нас одна молитва за потреби, які до нас поступили наперед. Із своєї милості, і своєї любові до нас людей Господь для нас дарував своє святе, непомильне слово, яке є незмінне на протязі всіх віків. Мені недавно приходилось говорити з молодими людьми, і вони кажуть, що не той час, я робив зауваження, вони кажуть, це не той час, в якому ми живемо. Це не той час. Треба подивитися, в який ми час живемо. Брати і сестри, Бог незмінний. Вчора, сьогодні і повіки той самий. Він не міняється. І святе Його Слово, яке Він дарував для нас, воно не міняється. І тільки що брат говорив передо мною, ось це таке є корисне слово для нас, щоб нам набувати християнську гідність. А написано, щоб ми із віри в віру переходили, із сили в силу. Ось так набувається, таким методом життя нашого ми набуваємо християнську гідність і силу духовну. Я зроблю об'яву, важливу об'яву. В нас було оголошено, що завтра ми будемо мати співбесіду чи іспитання для тих, хто до хрещення. Мене вони попросили в клас, ви бачили, я виходив. І в клас, де вони зараз мають заняття. І наші діти, то наші діти, вони просять, щоб цю співбесіду чи іспитання з ними мати не в цей четвер, а в слідуючий четвер. Вони просять ще один тиждень. Ну і слухайте, ну як ми можемо не послухати наших дітей? Ми ж маємо цю можливість. Якщо вони просять і хочуть ще мати заняття, ну хай ще мають. І значить наше служіння і спитання чи співбесіди з тими, хто до хрещення, буде на слідуючому тижні в четвер. Не цей, що завтра буде. На слідуючому тижні в четвер. На слідуючому тижні. Ми маємо просьби, які поступили до нас, щоб молитися за потреби. Я прочитаю ці просьби. Але дозвольте мені ще прочитати місце із Слова Божого. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Умію я бути в упокоренні, умію бути у достатках. Я привчився до всього, у всім. Насищатися, голод терпіти, мати достаток і бути в недостачі. Я все можу. Тим, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Брати і сестри, в нашій життєвій дорозі зустрічається все. Трудності, скорботи, хвороби. Все є. Але ми отримуємо Боже благословення. Ми отримуємо Боже благословення. Я не знаю, як ви, а я кожний раз мого Господа дякую, що Він дає благословення не по моїй святості, не по моїй праведності, а по Його великій любві й доброті до мене. Я думаю, і так само і до вас. Бог є добрий. І Він до нас відноситься як добрий батько. Я читаю потреби. Дорогі брати та сестри, будь ласка, помоліться за нашого тата Федорчука Петра, щоб Бог його оздоровив, тому що він дуже хворий, з проханням до вас, діти і онуки.
Петро Федорчук, який так багато трудився в минулому для проповіді Євангелії. Він кожний раз, кожний рік, він виїжджав на Україну на довгий термін, навіть на півроку. А зараз хворий. Дорога церква, помоліться за нашого сина Юру, щоб Господь поміг йому дійти в небесні обітілі. Рідні дякують за молитву. Будь ласка, помоліться за сина, щоб Бог дав йому жажду до Бога. Батьки просять. Церква Христова, моліться за Анатолія Бабець, просить мама. І ще одна потреба. Прошу помолитися, щоб Бог благословив мою дорогу в Україну і назад, на місійну поїздку. Ліля Щербина. Може, ще хто має слово? Ви можете сказати. За вашу невістку, щоб Господь поміг їй. Добре, буде молитися. Мирослава страдає, ми знаємо, Мирослава страдає. Буде молитися. Ми встанемо для молитви. Святий Боже, Святий Вічний, Святий Всемогутній, Святий Всесильний, Ти є наш Господь, Ти є наш Отець Небесний, і Твоя любов настільки була велика до нас, що Ти віддав Сина Твого Однородженого жертвою за нас. І він був розп'ятий за гріхи наші, щоб ми мали прощення і свободу. Слава тобі, Господь, що твоя любов настільки є велика до нас, і що ти нам даєш право приходити до престола благодаті, щоб отримати своєчасну допомогу. Слава тобі, Господі, слава тобі. Слава тобі за цей добрий час, який ми маємо від тебе. І за це вечірнє служіння, яке ти дав для нас, і ти до нас говорив через Слово Твоє Святе, щоб нас навчити. Слава тобі, Господі, слава тобі, бо добрий ти є Господь і велике твоє милосердя. Слава тобі, Господи, за цей мирний час і добрий час, що ми маємо в цій країні. Це є твоя милість, Господи, це є твоя велика доброта, Господь, до цієї країни. І ми тебе дякуємо і славимо. За життя наше, за здоров'я, що ти даєш, за працю, Господи, за матеріальний достаток. Слава тобі, Господі, слава тобі, слава тобі. Боже святий, але в народі твому є переживання, є скорби, є хвороби, є нужди, є страждання. Ти знаєш, Господі, все. І ми просимо, хай милість твоя буде. Ми просимо милості для брата Петра Федорчука, Господи, укрепи його здоров'я, Господи, щоб він не мав тих болів в тілі своєму, в тих ногах своїх, укрепи його, святий вічний Боже. Сестра просить за свою невістку, ти знаєш теж, Господь, її здоров'я укрепи. Господи, мама просить за свого сина Анатолія Бабець, нехай твоя милість явиться над ним, ти є сильний Бог, Господи, ти бачиш Мирославу, Ісус. Вона вже стільки років знаходиться в таких стражданнях. Яви твою милість над нею. Яви твою милість, Господи. Яви твою милість. Любий, добрий Господи, і ось тут є записки, в яких написано за синів, які є непослушні, не мають жажди, не мають духовної сили. Господи, укрепи їх силою Духа Святого.
Яви над ними твою милість, ти є сильний і всемогутній Господь. Слава тобі, що ми маємо в тобі надію і майбутність. Господи, Ліля Щербина, вона їде на Україну в місійну поїздку. Хорони її, бережи її. Нехай твоє благословення і охорона буде над ними, де вони там будуть, в тих різних місцях. А я знаю, що вони будуть і в тих небезпечних місцях. Але й ти є сильний Бог ограждати і захищати. Боже святий, це місце, де ми збираємося, хорони і бережи це місце теж від всяких злих і недобрих людей. Бо є всякі злі і недобрі люди. Дай для України мир. Добрий Боже, дай для України мир. Господи всесильний, дай для України мир. Боже, нехай твоя благословляюча рука буде над Ізраїлем. Сильний, всемогутній ти є Господь. Дай, Господи, Боже, поміч тим, хто за ім'я твоє страждає. Ми вже за це відвикли, забули, але є, Господи, ті місця, де за ім'я твоє платять кров'ю своїм життям. Проведи їх, укріпи їх, зміцни їх, допоможи їм, Господи. Нехай святе ім'я Твоє буде прославлено в народі Твому. Нехай буде благословіння Твоє, Господь, на нашій церкві, на кожній сім'ї, на кожному члену церкви. Твоє благословіння і Твоя ограда, і Твій захист. Тобі хвала, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, єднання Святого Духа. Амінь.